Доброго ранку, друзі! Екватор тижня, середа, 23 грудня. З вами Світанок та ми, його ведучі, Богдана Ляськівська. Мене ж звати Олександр Бойцун. Ви, певно, поставите запитання, чому ми такі сяючі сьогодні? Ми такі, як завжди, друзі, нічого нового. Але ж насправді сьогодні святкуємо День внутрішнього світла. Відтак будемо сяяти для вас ще яскравіше. А також багато ще цікавих свят сьогодні бачите, будемо відзначати. Бачите, Саша сьогодні як на Гаваях одягнувся, він дуже чекає на літо. Дуже хоче він вже подорожувати. Друзі, сьогодні дійсно будемо святкувати, у нас будуть досить цікаві гості. Ну і також, що саме буде у світанку зараз у коротенькому анонсі. Сьогодні у випуску День коренів. Як добре віничани знають свій рід та чи намагались дізнатись історію предків? Вчені знайшли докази, що стародавні люди вміли впадати у сплячку на зиму. Як зробити голівудську зачіску за допомогою батареї? Банда овець та кіз на чолі з бараном брали штурмом мерію. Що спричинило звіриний переворот? Про це та інше далі у світанку. Ого-го, як багато таких цікавих і курйозних новин на нас сьогодні очікує, друзі. Особливо переполох тварин, так? Як тобі таке? Не відволікайтеся взагалі ні на що. Зуби потрібно чистити прямо перед телевізором сьогодні. Збиратися каву пити, снідати також перед телевізором, тому що, ну, дуже цікаво, багато буде. Буде багато цікавого. Так? А найкраще взагалі встановити собі телевізор і по всій квартирі, і в ванні, і в туалеті, і на кухні, аби поки ви робите всі свої справи, дійсно бачити усе і не пропускати. Хочу також сказати, дорогі друзі, що сьогодні ще святкуємо День коренів. Не тих коренів, що у деревах, а наших коренів, наших предків. І кожному дуже важливо знати свій родовід, аби розуміти, хто ми є, нашу спадщину. І, звісно, кожна дитина повинна розуміти і бачити світлини своїх пращурів, прабабусь, прапрабабусь. Я навіть пам'ятаю, колись в садочку ми робили теж таке маленьке дерево, у нас було завдання. Аби... Генеалогічне дерево так, малювали. Ну, звісно, так, це було на дитячому рівні, але це досить цікаво, тому якраз на карантині досить хороша буде ідея під час зараз канікул. Знайдіть старі світлини, поговоріть з родичами, ну і дізнайтеся саме про свій рід, і таким чином зможете з дітками намалювати це дерево, гарно оформити і повісити, прикрасити в себе вдома. Ой, ну взагалі дитинство – це та пора, яка, знаєш, найяскравіша, певно, із спогадів. Я теж дуже багато пам'ятаю, як розповідала мені моя бабуся про нашу родину, про наших предків, якщо дійсно можна так сказати, про свого прадідуся, прапрадідусів і бабусі, я багато чого знаю. Дійсно, що зі слів своїх рідних спілкуйтеся, тому що в дитинстві воно найбільше запам'ятовується. В дитинстві багато що запам'ятовується, і, знаєте, навіть похід у садочок запам'ятовується. Ти так фрагментарно з пам'яті дістаєш, як ішов, хто тебе зустрічав, яка була погода, яку іграшку тобі, якою іграшкою дали погратися в той чи інший день. Так от, для дітей, які ходитимуть у садочок, дитячий садочок Вінниці номер 52, спогади віднині стануть також набагато яскравішими. Тому що у Вінниці завершили комплексну реконструкцію цього дитячого садочку. Як зазначено на фейсбук-сторінці Вінницького міського голови Сергія Моргунова, до комплексної термомодернізації цей дошкільний заклад був один з найбільш енергозатратних у місті. Мер також додав, що цей садочок будували ще за радянських часів і за радянськими стандартами у 70-х роках минулого століття. Тому у приміщенні виконали комплекс заходів з термомодернізації. А саме, замінили покрівлю, вікна та двері, також утеплили цоколь, фасад, стіни. Тепер будівля не лише краще зберігатиме тепло узимку, а ще й улітку. У діток буде комфортна температура для перебування у дитячому садочку. Йдеться у повідомленні мера. Важливо також, коли у дитячих садочках створені не лише комфортні умови для перебування, але й відповідна аура, тому що це саме той казковий період у дітей, коли необхідна ось ця атмосфера. Саме таким після реконструкції став дошкільний заклад номер 52, адже віднині, після ремонту, усіх діток зустрічатимуть ось ті кумедні котики, яких ви бачили на світлинах. Саме вони будуть створювати діткам гарний настрій зранку, тому що знаємо, як важко і нам, в тому числі, зранку прокидатися, а діткам ще більше. Тому, знаєте, вони сумують інколи прокидатися вранці, а тут підуть дитячий садочок, а такі гарні котики.
приходить, як їх зустрічають, одразу усмішка з'явиться на їхньому обличчі. Ну, знаєш, кажуть те, що взагалі, як тільки в тебе з'являється дитина, одразу потрібно планувати, в який садочок вона піде, адже популяція, на щастя, у нас велика, і черги у садочки теж великі, і, власне, аби обрати саме той садочок, який вам до вподоби, то дійсно варто ще спочатку народження дитини думати про влаштування я її дошкільний заклад. Я би сказав, ще до народження. До появи думок про народження. Ти вже задумуєшся, Саш? Ну, задумуюся, в принципі, але, ну, як сказати, що потрібно дійсно планувати заздалегідь, і добре, що плани планами, але також є куди відвести діток. Зокрема, у Вінниці вже, знову ж таки, за словами Сергія Моргунова, за останній час осучаснили 5 дитячих садочків, а у 2 ще роботи на завершальній стадії. Відтак, знаєш, приємно, коли діти перебувають у комфортних умовах. І мається, якщо мова йде про реконструкцію, про реновацію приміщення, а також і в комфортних умовах, які створюють атмосфера, ну, малюнки на стінах, малюнки всередині приміщення і увесь склад вихователів. Усе це, знаєте, це все в цю скарбничку дитячих спогадів, дитячих емоцій і почуттів, які потім в дорослому віці будеш пригадувати і, знаєте, з теплом на душі. Ну, я теж пам'ятаю, що і робили реконструкцію кухонь і оновлення кухонь. Сам пан Моргунов також приходив і, власно, на свої очі мав пересвідчитись, чи дійсно добре готують. Ну, в такому разі... Не, то тоді на свій смак? На свій смак. Ну, я не знаю, чи він коштував, але в такому випадку не боїтеся залишити дітей в садочку і знаєте, що з ними все буде гаразд. Міська влада вже подбала про те, аби ви про це не думали. І також міська влада подбала про те, аби ті, хто отримують найприємніші подаруночки під Новий рік та під час Різдва, саме діток, отримали іще більше подаруночків. Так, 17 грудня у міськвиконкомі прийняли рішення про впровадження чергових привітань та закупівлю подарунків для новонароджених та їх матусь, хто народився 21-му році, 1 січня, і, власне, під час Різдва Христового. Закуплять 20 комплектів візочків та іграшок для матерів, які народили дітей в міських пологових будинках міста Вінниці 1 січня 2021 року та 6 січня 2021 року з 17.00 по 7 січня 24.00. Так, традиційно у Вінниці раніше завжди вітали матусь у міськвиконкомі перед першою сесією нового року. Зрозуміло, що в час пандемії це все буде трішки в іншому форматі, але сподіваємось, що це не менше тішитиме матусь та, власне, татусів і всю родину, і такі подаруночки досить будуть приємними. Хочу також сказати, що цього року організацію вручення цих подарунків доручили Департаменту охорони здоров'я міської ради. Ну, а посилаючись на попередні роки, у новому 20-му році під час святкування Різдва Христового в пологових будинках Вінниці народились 22 дитини, 11 хлопчиків та 11 дівчаток. Першою у 20-му році розпочала своє життя дівчинка. У 19-му році на свята народилося 19 діток, 8 хлопчиків та 6 дівчаток. Ну і у 2018 році у святкові дні народилося 14 малюків, 8 хлопчиків та 6 дівчаток. Цього року чекаємо теж поповнення. Сподіваємося, буде не менше, і вони тішитимуть у новому 21-му році своїх батьків. І мер міста в добру путь їх на нових возиках проведе. Круто. Сьогодні говоримо про діток, про потомків, але хочеться також говорити про тих, хто, знаєте, багато віків тому жив і мав відношення і стосунок до вашої родини. Адже сьогодні День коренів, ми вже зазначали, і подейкують, що деякі національності, деякі народи знають свій родовід, а далеко-далеко до сьомого коліна. І це, в принципі, навіть така вимога достеменно знати, як звали їхніх пращурів, ким вони були. Тому ми вирішили запитати і у вінничан, чи добре вони знають свій родовід, тому вийшли на вулиці міста та запитали, як звали їхніх дідусів, бабусів, прадідусів і прабабусь, як добре вони знають свою родину. Послухаємо відповіді. Мене
На жаль, не дуже глибоко. Колись задавалась цим питанням, цікавилась архівом, навіть ходила в наш архів, щоб дізнатися, як будується дерево своє. Але на цьому все і закінчилося, якщо чесно, бо це такий кропіткий труд. На це треба багато часу, зусиль. І краще всього це робити з кимось, тоді це може трошечки якось пришвидшиться. Але, наскільки я знаю, довше всього чекати відповіді на запити, якщо потрібна якась інформація з іншого архіву, а не Вінницького, тому що, в принципі, мій родовід не у Вінниці, то це може затягнутися досить надовго. А наскільки глибоко, напевно, що максимум прапрабабуся, прапрадідусь, не більше. Власне, родовід зовсім недавно було завдання по історії для внука. Фотографію принесли. Що таке фотографія? Опис фотографії, що для тебе фотографія? От прийшлось так нам, що йому це прапрадідусь, і ми знайшли цю фотографію, він загинув у нас, пропав безвісти на Фінській війні, а тепер пошуковці знайшли могилу зовсім недавно, 2 грудня, де захоронено 354 наших солдатів, із них 9 з Вінниччини. І ми сподіваємося, що буде, от так нам нададуть відповідь, ми зробили запит, то це настільки знаємо свій родовід. Ну, не знаю, а хто колись інтересувався цим. Тоді ще не модно було цікавитися, а зараз вже модно. От, це так, коли поки знайдеш там родоводну, то треба би всі жити зробити, щоб заплатити, хто би шукав. До прабабушек, прадедушек. Это і так, вот это буквально в последнее время вот эти прабабушки появились, уже нашли как-то их. Ну, не знаю, как-то было все это очень закрыто раньше. Стараемся, где-то что-то стараемся находить, но я же говорю, сейчас очень трудно, потому что уже поколения за поколениями поменялись, уже у меня у папы 97 лет, но он уже что-то вспоминает, а что-то уже не может вспомнить. Ой, до 4-го, мабуть, не може в кого дізнаватись. Вже трохи запізно. Ну, не знаю, так що не вникала більше до таких до третіх, там четвертих лін. Так, знаю, там не особо. Так якось неінтересно. Знаєш, Саш, колись замість казок я найбільше любила слухати бабусіні історії про її дитинство, про її життя. І вона розповідала мені те, що вона дуже любила слухати її бабусіні історії і про те, як було під час війни, під час голоду і все інше. Але насправді такі історії, вони якось допомагають і поринути у минуле, зрозуміти, як було колись. І це дійсно, мені казок не було потрібно, лише оці історії. Тому дійсно варто розказувати свої історії, якщо ви спілкуєтесь з вашою дитинкою, то розкажіть про ваше дитинство. Розкажіть, як було у ваших бабусь, прабабусь. І це буде досить цікаво, і буде така подорож у ваш родовід. Ну, я з тобою погоджуюсь. Я, напевно, вже не один раз зазначав це у ефірах, що я мав щастя спілкуватися зі своєю прабабусею, спілкуватися дуже багато років, тому що моя прабабуся дожила до 104 років і народилася в 1909 році, тому я дуже багато історій чув з її життя, а також і моя бабуся про свого батька, про мого прадідуся, який воював під час Першої світової війни, зокрема. Багато чого чув, є його світлина у нас в домі, в формі, така гарна, вінтажна, знаєш. Mm-hmm. І все це оця аура, енергетика ось тих часів. А уяви собі, якщо знати свій родовід, ну так далеко, що... До печерного людства. Так, дійсно, що от я пам'ятаю наших предків, неандертальців, які ходили з бородами, зі списами. Ну, жарти жартами, але якщо досліджувати родовід людства, дійсно, то... Інколи вчені вдаються до таких подробиць, до таких глибин і до таких припущень, які виглядають і звучать дійсно фантастично. Так от, не так давно вчені зробили припущення, що неандертальці, які населяли Європу до того, як там з'явилася людина розумна, тобто Homo sapiens, в свій час мали вміння, чи то просто вміли і це робили, впадати в сплячку. Уяви собі, впадати як в сплячку, ведмеді? Так, як деякі зі звірів, впадати в сплячку для того, аби пережити холод і голод. Це, знаєш, такі скрутні зимові часи. Тобто вони часи. Наїдалися перед зимою дуже так, сильно, так. Глачали.
А потім спали всю зиму. Всю зиму, я не знаю, чи смоктали лапу як ведмедь, чи руку, знаєш, облизували ще залишки їжі, які залишилися. Але, ну, в принципі, це припущення вчених. І знову ж таки, вони говорять, що механізм, ось цей механізм впадати в сплячку під час сильних, лютих холодів і, знаєш, часу, коли провізії немає, також присутній і в генах сучасної людини. Тобто ми з тобою можемо зараз піти в сплячку лягти. Просто лягти ось тут посеред студії на наших диванчиках і зустрінемось поспати. Навесні, дорогі друзі, так. Коли ми відіспимося. Знаєш, а потім яке виправдання для керівництва? Чому це ви спали весь ефір? Так ми ж вчені довели. Це неандертальці, до них всі запитають. У нас просто гени схожі. Друзі, таке припущення зробили вчені, досліджуючи скам'янілості, які знайшли в одній з іспанських печер, саме на півночі Іспанії. Про це, власне, пише видання The Guardian. У печері, яка має назву Сімма де лос Уесос, антропологи знайшли скам'янілості віком понад 400 тисяч років, які належать раннім неандертальцям або їх попередникам навіть. На скам'янілостях вчені побачили пошкодження, характерні для інших видів тварин, які також впадають в сплячку. Отут в мене запитання одразу. Які це такі пошкодження вони знайшли на цих скам'янілостях, що характерні тваринам? Це що, ну, знаєш, така вм'ятина в черепі чи в голові? Тому що подушок тоді не було, спали просто на камені. Ну, дійсно, коли людина ж довго лежить, в неї бувають залежні. Як ця людина може стільки спати? Пролежні, так? Правильніше казати. Але, можливо, дійсно, якщо людина стільки спала, в неї якась була вм'ятинка. Ну, так, пролежні – це на м'яких цих можливо, тканинах тіла. Структура мозку була не така, черепу маю на увазі. Ну, дивно. Ну, на те вони вчені, щоб досліджувати, дізнаватися, робити ось такі припущення. Як я вже зауважив, інколи які звучать достатньо фантастично. Дослідники дійсно визнають, що це може звучати як наукова фантастика, але вони наводять приклади, що навіть і сьогодні ну, ми говоримо за тварин таких, як ведмеді, які впадають в сплячку, наприклад, чи інші тварини. Але якщо говорити про приматів, тобто, за їхніми словами, давніх предків людини, якщо слугувати їхній дарвінівській теорії. От, то є, але ж вона вже повністю зруйнована, розірвана так, в поперек. Я уявляю, як Дарвіну десь там образливо в інших світах. Так от, про що вони говорять? Що деякі примати і сьогодні вміють впадати в сплячку. Такі як лемури, галаго, ось ці милі створіння, можуть наїдати собі бочки і потім спати, тихенько хропіти всю собі зиму і не турбуватися про те, що немає що попоїсти, чи десь там холод, завірюха і сніги. До речі, ну, звісно, що в будь-якої теорії з'являються свої опоненти. Опозиція висловила свої здогадки. У цих науковців з'явилася і запитувала, а чому ж сьогодні, дорогі вчені, люди не впадають у сплячку, коли дуже холодно чи немає їжі? Як, наприклад, північні народи, такі як інуїти або саами, вони ж теж живуть у доволі суворих і холодних умовах, але в сплячку не впадають. Автори дослідження їм наводять контраргументи. Мовляв, жирна риба і оленячий жир, яким харчуються ці народи зараз, просто виключають можливість для них впадати в сплячку. І необхідність мається на увазі, тому що у них збагачені вітамінами, мінералами. Всю зиму у них харчування достатньо калорійне, насичене, таке енергетичне, я би навіть сказав, тому необхідності акумулювати цю енергію і калорії, не витрачати їх протягом зими, тобто впадати в такий стан анабіозу, у них просто немає, тому вони й в сплячку не впадають. Стародавні люди в печері Сіма, за їхньою гіпотезою, жили в таких умовах, де їжі ну, не було так багато, і вона була не така калорійна. Тому люті холоди приходили, морози, зима, їжі немає, відтак лягай спи, чого їсти. І потім вони після цього періоду прокидалися стрункими, гарними, сповненими сил. Ну, взагалі, у ті часи, мені здається, все було настільки по-інакшому. Ми не можемо собі уявити, як жити, коли немає абсолютно ніяких технологій, коли немає ніяких обігрівачів, наприклад. Та зараз навіть смарт-будинки є
є, ти не говориш просто, і будинок сам за тебе все робить. А тоді навіть ні навігаторів, кудись добратися, йшли, дивились на зорі, на Млечний путь, на Чумацький шлях, власне, дивилися і таким чином кудись добиралися. Ну, добре, що нам нині не потрібно добиратися за зорями, ми можемо на них лише дивитись і милуватися, хтось на них дивиться і щитує якісь там таємні посилання. А це робить Марія Федорівна Левченко. В день блакитного Меркурія мої найкращі вітання. Продовжується несприятлива перша місячна доба. Це доба кажана. Так що ніяких нових справ. Займаємося лише повсякденними. У борг не беремо, в борг не даємо. Ніяких фінансових операцій. Тому що в світі панує негативна енергетика. Нас так і тягне посваритися. Конфліктні ситуації виникають просто на порожньому місці. Так що сьогодні мовчання золото, але дуже добре сьогодні все чистити. Чистити свої думки, чистити тіло, чистити навіть своє помешкання. Дуже добре обійти із запаленою свічкою по периметру всі кімнати, почистити їх, а потім зробити, як це ми вже з вами робили, їжачок із апельсина, із гвоздичкою. Запах неймовірний. І гарний позитивний настрій. О 13-й годині наступає дуже гарна доба. Доба добра для дому, для сім'ї. Так звана доба фонтану або домобуду. Так що ввечері дуже добре посидіти своїми домочадцями за вечірнім чаєм. Старше покоління розповідає молодшим про історію роду. І також дуже добре переглянути старовинні альбоми з фотографіями. Сьогодні місяць продовжує свій рух по знаку Овна, перший знак зодіаку. Нас дуже вразлива голова, вразливі наші всі ті органи, які на ній знаходяться, і зору, і слуху. Так що сьогодні не бажано видаляти зуби, а також ніяких втручань в область голови, ні пластичних операцій. Зате дуже добре полікувати протилежний знак. Це терези, які відповідають за наші нирочки і також за нашу підшлункову залозу. Після обіду мінерал дня – бурштин. Особливо корисний, як оберіг, амулет для діток. Сьогодні ми згадуємо про те, що в 1907 році французькі астрономи вперше знайшли на Сонці новий хімічний елемент, назвали його гелій в честь сонечка. Сьогодні також ми згадуємо про цілителя Міну. І знахарів цей день лікують очі, хвороби очей, а також вони лікують пелену очей. Це від навроків, коли не можна відрізнити людині добро від зла. Життя у нас таке коротке. Поспішаймо творити добро. І нехай в цьому нам посприяє розташування небесних світил. Ось таким був астрономічний прогноз на день сьогоднішній, за що ми, як завжди, дякуємо Марії Федорівні Левченко. Тому що з такою щирою усмішкою абсолютно будь-який прогноз сприймається позитивно. Знаєш, Марія Федорівна часто розказує про якісь такі дні, коли не можна обстригати волосся, коли не можна щось робити, адже вона там говорила, що завжди робити треба підрізання кінчиків, власне, на ростучий місяць, а не в інший день, аби воно росло. Ну і аби зачіску залишити в гарному стані. А як робити тим, хто голить голову під нуль, як то кажуть? Якщо хочуть, аби не росло, чуприна не росла. Ну в такому випадку, мабуть, треба на спадаючий місяць, аби волосечко не росло. Щоб блистіло, як той місяць? Ну не знаю, чоловіки, насправді, мені здається, не настільки заморочуються з приводу своєї зачіски, як дівчата. Ми постійно сидимо, дивимося, бо якась волосинка там не вилізла, хочемо. То підрівнюємо, то закручуємо і постійно
нам потрібні різноманітні девайси, які допомагали тримати наше волосячко в прекрасному стані. Так, я знаю ваші ці примхи. Ти знаєш, коли пряме волосся, то обов'язково потрібно завити. У дівчат завжди проблеми з волоссям. Якщо воно кучеряве, то обов'язково потрібно його випрямити. А чи знаєш ти, яке моє справжнє волосся? Пряме чи кучеряве? Ага, ну я не знаю. Мені здається, більше пряме, ніж кучеряве. Ні, я повністю кучерява з такими кучерявими. Ну, от, ось так, ось тобі вас секрет. Не зрозумієш, дівчат. Я тобі після ефіру покажу свою світлину дитячу. Ну, менше з тим. Так, хочу розповісти, якщо у вас немає девайсу, раптом якогось, яким би ви хотіли зробити собі кучері розкішні, так, з'явився у соціальних мережах тренд, як, власне, зробити завиточки такі. В одній із соціальних мереж, TikTok, розпоширилася така тенденція завивати свої кучері на батарею. Уяви собі, саме на батарею одна то дівчинка. То це треба, почекай, це які м'язи треба мати, тому що я розумію, взяти бігуді в руку, чи плойку, чи як ці гаджети ваші називаються, то її, вони не такі важкі, а батарею підняти на неї. Накрутити. Ні, все зовсім зрозуміло, що це можуть робити лише володарки довгого волосся, адже до батареї ще треба прислонитися. Так, в Неаполі поширилась така мода. І, власне, одна із користувачок мережі TikTok виставила приклад, який ось і на цьому відео. Вона взяла своє пасмо волосся, накрутила на батарею у ванній кімнаті, вірогідно. Рушникосушка, напевно. Так. Потримала там певний час, потім розпустила і показала, який прекрасний кучер в неї вийшов. Таку тенденцію, як не дивно, почали повторювати дівчата по всій соціальній мережі і виставляти, власне, схожі такі відео. Як зробити зачіску зовсім швидко в домашніх умовах, але, ну, власне, тільки в опалювальний сезон можна це зробити. Ну, а інша користувачка також соціальної мережі теж виставила таке відео, і вона вже отримала більшу славу, адже її відео набрало 15 мільйонів переглядів. Уяви, за допомогою батареї стала відомою. Зараз стилісти насправді говорять, що такий метод завивати своє волосся не є надто безпечним, адже на спеціальних пристроях, якими ми вирівнюємо волосся, там є захисні поверхні, є керамічне покриття певне, яке кращим чином захищає наше волосечко від пошкоджень. А знаємо, що відновити волосся дуже важко. А тут головне, щоб не було такого, знаєш, як в морозну зиму, з язиком до металу, щоб теж, знаєш, коли накрутила, не приклеїтись до тієї батареї, не прикипіти, тому що знаєш, коли як напалять. У коментарях навіть говорили про те, що це дуже схоже на древній спосіб, так як ми сьогодні говоримо про корені, як колись наші пращури нагрівали на вогні метал і таким чином закручували собі пасма волосся. Не треба так робити, не друзі. Повторюйте не цього повторюйте. Вдома. Попросіть Санта-Клауса, нехай вам на Новий рік подарує не рушнику-сушку, а все ж таки девайс, який допоможе вам робити свої пишні кучері і, власне, зробити і зачіску на новорічне свято. Але в будь-якому разі не повторюйте зі мною. Якщо у вас кучері, то нехай будуть ваші кучері. Якщо у вас пряме волосся, то нехай буде пряме і тіштись тим, що вам дала мати природа. Мені вже перевчитись важко. А ви, якщо маєте ще такий шанс, то робіть. Якщо є гарне волосся, пишне, довго, то чому з ним не експериментувати? Не завивати, не випрямляти. Ну, звісно, не заплітати. Так, це взагалі було колись одною із головних окрас української жінки. Велика, довга, гарна, коли бачу, така на груба, вулиці, знаєш, на вулиці коса. Якихось панянчик з довгим волоссям, в мене такі маленькі завитки беруть, білі завитки, але теж хочеться таке довге волосся поп'яти. Ой, друзі, про красу будемо говорити сьогодні не один раз, ще до цієї тематики будемо повертатися. Поки що ж хочеться, знаєте, поговорити про те, що близьке для багатьох, те, що болить, тому що знаємо, що коли живемо в епоху змін, епоху випробувань, яка продиктована пандемією коронавірусу, яка продиктована карантином, часто люди потрапляють у скруту, зокрема і в фінансову скруту. Що вже говорити про підприємців, які зобов'язані якось тримати на плаву власний бізнес, тримати, оплачувати працю своїм працівникам. Я вже не говорю про поняття рентабельності, інколи воно втрачається у деяких підприємців. Головне, аби, знаєш, бізнес взагалі не тратився.
бачила, помічала на вулицях нашого міста, що багато закладів зникли просто, можливо, не витримали орендної плати. Так от, такі люди дуже сильно потребують підтримки, зокрема і місцевих влад, де вони працюють, де вони зареєстровані. Тому коли вони відчувають ось таку підтримку, то це, знаєте, така мотивація сильна, поштовх для них, аби докладати ще більших зусиль для того, аби все втримати в цілісності, для того, аби все процвітало і жило. Тому що, знаємо, для декого власна справа – це його дітище, про яке мріяв, про яке, все вкладав. Багато чого, да, зусиль, часу, коштів – це вкладено. Тому втратити дуже шкода. Так от, як повідомляє CNN, у місті Толедо, штату Огайо, що в Сполучених Штатах Америки, один із гостей ресторану залишив гарну мотивацію для всіх працівників цього ресторану. А саме, чайові у розмірі, ти тільки вслухайся, $5600. Уявляєш собі? Ну, я можу в це повірити. $5500 залишив чайових. Колись ще один чоловік, здається, у Лондоні теж залишав такі щедрі чайові добродій. Такий він поїв щось на зовсім незначну суму, а залишив в кілька разів більше. Ну, говорять, що, мовляв, знак гарного тону – це залишати чайові, 25%, це вже не те, що гарний, це королівський тон, я би сказав. А так, то кажуть, що 5% зазвичай залишати від замовлення чайових – це якби традиція така. Негласне правило, так би мовити. Але я не впевнений, що цей чолов'яга поїв на $100,000 для того, аби $5000, знаєш, залишити чайовий. Це ж який можна влаштувати собі так, королівський пір. Угу. Але клієнт насправді захотів залишитися анонімним. І пообідавши в ресторані, він залишив на чай усім працівникам цього закладу. Тобто 28 співробітникам установи. І навіть включно з тими, хто не працював цього дня. І відтак, коли вони порахували, працівники і розділили цю суму $5600 між усіма працівниками, то кожен із них отримав, так, кожен з них отримав $200 приблизно. $200 це, на українські гроші, це $100 ти це все хочеш? 2800. Так, так, це так, буде 6 5. 5600. Молодець, Богдана. Бачите, як я з вами разом вчуся рахувати. Ну, насправді. В розумі. Просто ми всі звикли до калькуляторів, і, власне, я хочу побороти цю звичку. Ви будете спостерігати за мною, як я борюся із калькуляторами і намагаюсь повернути свої шкільні знання і рахувати в умі. Сьогодні гарний день для обрахунків. Небесні світила сприяють світлому розуму, аналітичному і математичному мисленню. Ну, повернемося до тих людей, які залишилися. Це хороша сума, такі, 5600. Ну, певно, що в гривні вони не переводили, Богдану, вони так і $200 забрали. Але так чи інакше вони зауважили, а саме зауважив власник і шеф-кухар цього ресторану Муса Салух, що через пандемію коронавірусної інфекції COVID-19 кілька співробітників закладу не могли навіть собі придбати різдвяну ялинку до свят. І навіть дозволити якісь подарунки для членів своєї родини, для діток, для дружини, для мами чи для тата, для, ну, це, знаєте, це те, що не додає. Ми говоримо про те, щоб додавати яскравих фарб для святкового новорічного настрою, а це, власне, те, що забирає ті фарби. І уяви собі, яка ми сьогодні також говоримо, що день внутрішнього світла, то уявіть, як з новою силою розгорівся вогник у їхніх емоціях і у душі. Від такого, здавалося б, звичайного вчинку. Чайові залишити після обслуговування, але ось такі чайові для кожного з 28 співробітників принесли щастя в передсвяткову пору, чи в святкову вже будемо можливо, говорити. Для нього це незначна сума, адже я думаю, що той пан дійсно був досить заможним, якщо міг дозволити собі таке залишити такі чайові, але це спричиняє таку віру в дива, розумієш, що все ж таки є якась рівновага в цьому світі, і дійсно є хороші люди, які завжди раді допомогти. Ну і в нашому місті не виняток, в нашому місті теж багато є хороших людей, і які теж творять добро, і наші журналісти постійно за цим слідкують, за хорошими людьми, за приємними заходами. І, власне, про все, що сталося у нашому місті. Далі у випуску новин.
виробне ЗНО подорожчає. Через ситуацію з поширенням COVID-19 цьогоріч кожен абітурієнт для випробувань власних сил напередодні справжнього оцінювання зможе обрати лише один предмет. Відтак, кількість тестувань значно зменшиться, що й призвело до збільшення вартості послуги. В залежності від регіону вона коливатиметься в межах від 195 до 255 гривень. Записатися на пробні іспити можна на сайті регіонального центру оцінювання якості освіти. Реєстрація триватиме з 5 по 19 січня. Ну, ми закладаємо підвищення заробітної плати залученим працівникам і додаткова витрата забезпечення тих всіх санітарно-гігієнічних норм, які пов'язані з карантином. Тобто учасники мають отримати маски, дезінфектори, приміщення мають бути належним чином прибрані і так далі. Тому от і з цим пов'язано здорожчання. Для Вінницької області буде 240 гривень. Бюджет громадських ініціатив у дії. У районі Пирогово з'явилося нове поле для міні-футболу. Ідея його будівництва належить місцевим мешканцям. Майданчик має стандартні для міні-футболу розміри – 45 на 25 метрів. Штучне покриття європейського виробництва. По периметру встановлені 8 LED-світильників. Тож займатися можна і у вечірній час. Облаштування спортивного ядра продовжать у наступному році. Додатково ще будуть глядацькі трибуни на 72 місця, бігові доріжки та відеонагляд. До речі, половина з великих проєктів конкурсу у цьому році стосуються розвитку спорту. Важливо, що в нашій громаді є на це попит. А чим більше ми інвестуємо у спорт, тим більше вінничан будуть долучатися до активного способу життя. Подарунки на передову. Учні та викладачі вищого профучилища сфери послуг приготували для українських захисників рогалики з вишнями, на які пішло 5 кілограм вишень та 50 кілограм борошна. Готували солоденьки за старовинними рецептами бабусь. Від початку війни на Сході цей заклад постійно передає гостинців в зону ООС. Ця передача – під новорічну ялинку. З добрим настроєм, щоб гарні получалися. Ми сподіваємося, що нашим воїнам, які ми дуже вдячні за те, що вони нас оберігають, наші солодощі прийдуться до смаку. Армійський пайок домашній їжі не конкурент. Тож гостинці, приготовані власноруч та з любов'ю, захисникам нагадають про домівку і рідних, які на них чекають з нетерпінням. Дуже приємно робити такі от їм подаруночки. В честь Святого Миколая, який прийшов наступаючого нового року. Невтомно працюють наші колеги з Ньюзрум. Чи то будні, чи то свята, чи то ціла святкова пора, але ніхто не знімав з них обов'язки слідкувати за тим, що відбувається у місті, в нашому регіоні, і висвітлювати це. Ми багато чого будемо висвітлювати протягом сьогоднішнього ефіру, а сьогодні ми відзначаємо День внутрішнього світла, День коренів. Отже, будемо згадувати своїх предків, запитувати вінничан, чи пам'ятають вони власний родовід, а також, що особливо приємно для мене, для сноубордиста з багаторічним стажем, похизуюся сьогодні в ефірі. Це те, що сьогодні Міжнародний день сноуборду, друзі. І, знаєте, та пора новорічна якраз той час, коли багато хто хоче відправитись в гори. А такі у нас є українські, засніжені, Карпати. Багато хто, можливо, матиме можливість потрапити туди в цей час. Тому ми вирішили запросити сьогодні до нас у студію гостей і поговорити про цей відпочинок. А сьогодні гостями нашої студії будуть Вадим Базалицький, експерт туризму, співзасновник однієї з вінницьких турфірм, і його колега Тетяна Саракус, організаторка подорожей, яка, признаємося, мала би вже кататися і на лижах, і на сноуборді недавно. Тому багато чого цікавого вони нам розкажуть. Це буде згодом під час ефіру. Дочекайтеся цієї зустрічі. Ну, друзі, поки що помандруємо до Оттави. Хочеться розповісти вам про подорожі пса, які не увінчалися, на жаль, успіхом. Так, у місті Оттава пес поїхав на автомобілі і спричинив аварію. І, власне, ще й зробив так, що його власник трішечки мав пошкодження не лише автомобіль, а й власник собаки. Песик покатався? Так. Чи власник його катав? Ні.
Я все розповім, зачекай трішечки. Власне, коли поліція прибула, не змогла висунути псові звинувачення, адже які в нього документи? Вуса, лапи і хвіст. Поліція прибула на вимогу пред'явити водійське посвідчення, він лише завиляв хвостиком. Так. Ну, як взагалі це сталося? Автовласник залишив свого песика у автомобілі, не заглушивши мотор. Ну, і цей песик, відповідно, можливо, там щось собі ганяв, знаємо, які бувають собаки. І таким чином якимось нажав, власне, чи то на газ, чи на коробку передач, і машина рушила. Ну, певно, що там була коробка автомат, можу собі припустити, тому що навряд чи пес був настільки натренований, що з механікою зумів такий, знаєш, плавно відпускати щеплення, натискати однією лапкою на газ, підгазовувати і кермувати. Ну, там, насправді, не був такий потужний пес, не уточнюють, яка була порода, але кажуть, що був розміром з мопса, тому дійсно цей пес не міг настільки потужно кермувати цією автівкою. Ну, поїздка, власне, закінчилась тим, що автомобіль зрушив в канаву. Власник, доки біг за своєю автівкою, теж трішки пошкодився, але, власне, дійсно, як пред'явити собаці обвинувачення за те, що пошкодив його пес, власний. Ну і зрозуміло, що поліція зробила попередження власнику автомобіля про те, що не можна залишати тварин в автомобілі. Це перше. А по-друге, взагалі не варто залишати незаглушений мотор у автомобілі, адже всяке може статися і постійно потрібно закривати машину, перевіряти, аби вона була дійсно вимкненою. Ну дуже необачно, насправді, повівся господар цього песика, тому що це з власного досвіду, я скажу, що в Європі взагалі діє таке правило, там дуже активно працюють зоозахисники і взагалі люди свідомі до такого питання. Якщо хтось побачить на парковці, навіть супермаркету, тварину в автомобілі, яка зачинена в транспортному засобі і зачинена наглухо, зачиненими вікнами. Якщо немає поступання кисню. Для кисню. Вони навіть вправі, людина, яка просто це побачить, вправі розбити скло і викликати поліцію для того, знаєте, аби багато випадків чули, і трагічних випадків, коли гинули під час спеки великої, і не лише тварини, і було таке, що і діти гинули в автомобілях, тому це таке дуже серйозне питання і до безпеки і тих, хто в автомобілі, і до безпеки тих, хто поруч, тому що це навіть є таке порушення правил дорожнього руху, стаття спричинення аварійно-небезпечної обстановки на дорозі. Ну, на щастя, ця ситуація завершилася не трагічно, пасику нічого не загрожує, він взагалі залишився непошкодженим, незначні пошкодження отримав власник цієї тваринки, ну і попередження, я думаю, що надалі він так коїти не буде, інакше йому загрожує серйозне покарання. Ну, новина така, що здавалося б, що тут, вийду в магазин, придбаю пляшечку водички, залишу автомобіль працюючим, можливо, холодно було, тому що де в Канаді було? В Отаві. Північна сторона, ближче до полюсу, друзі, тому... Можливо, хотів просто погрітися і залишив свого песика, аби погрітися. А песик тим часом хотів, аби гарно покататися. Тому потрібно не так легковажно ставитись до будь-яких життєвих ситуацій, і обізнаність у законі, зокрема, дає вам перевагу. Багато дуже цікавих питань висвітлює у рубриці «Твій адвокат» юрист Андрій Олійник. Зокрема, і сьогодні він відповідатиме на питання, що стосується договору довічного утримання та спадкового договору. Якщо таке питання вас цікавить, то обов'язково уважно послухайте, що він буде говорити і що взагалі варто знати. Доброго дня, дорогі міщани! Сьогодні ми з вами поговоримо про таку тему, як договір довічного утримання або спадковий договір. Фактично, дані договори мають схожі поняття. Однак, якщо все ж таки в житті людини трапляється так, що потреба є, щоб її утримали, то можна у нотаріуса заключити договір довічного утримання. Для себе ми повинні розуміти, що заключенням договору довічного утримання, підписання саме документів у нотаріус, фактично право власності на нерухоме майно вже переходить в цей час. Однак інша особа, яка отримує дане майно, бере на себе зобов'язання утримувати людину до її смерті.
Так само в договорі прописується, що і факт поховання, дії щодо поховання, так само бере на себе особа, яка отримує людину. Для себе повинні розуміти, що договір довічного утримання можна заключати як фізичну особу, так і з юридичною особою. Фактично, з обов'язки бере щодо утримання певна організація, але майно переходить до неї. Крім того, ми повинні розуміти, що договір довічного утримання можна заключити з фізичною особою, яка вже досягла 18-річного віку, тобто з малолітніми чи іншими дітьми. На жаль, але такого договору ми заключити не можемо. Як правило, саме в даному договорі потрібно прискіпливо прописати як і для одної, так і для іншої сторони обов'язки, щоб унеможливити все ж таки в судовому порядку зміни вносити до договору або ж його розірвання. Однак ми повинні для себе розуміти, що якщо договір довічного утримання не виконується або одною, або іншою стороною, все ж таки, але його можна розірвати в суді. Однак трапляються випадки, коли особа, яка відчужує свої права на нерухоме майно, однак не сприяє тому, щоб надавалися їй послуги. Фактично, приїжджає в інше місце проживання. І той, хто хоче надати послуги, все ж таки не може їх надати належним чином, однак не уникає щодо їх надання. Тому в такому випадку договір довічного утримання фактично і не розривається, однак проводиться зміна способу його виконання. Адже повинні для себе розуміти, що це унеможливило зловживанням становища як з одної, так і іншої сторони. Спадковий договір відрізняється від договору довічного утримання тим, що право власності переходить лише після смерті спадкодавця. Однак в спадковому договорі можна прописати, які обов'язки, які функції бере на себе особа, щодо якої буде в подальшому переоформлено право власності. Іншими фактично діями ці договори між собою скрупульозно не відрізняються. Більш детально, вже якщо все ж таки ви прийняли для себе рішення укласти або договір довічного утримання, або спадковий договір, ви можете звернутися до будь-якого нотаріуса міста, адже дані договора оформлюються нотаріусами, або до юриста, який може надати вам потрібну консультацію. Так чи інакше, завжди можуть скластись ситуації, коли буде варто бути юридично оснащеним, підкованим і знати закони, або мати дійсно хорошого юриста, який допоможе всьому розібратися. Так, сьогодні відзначаємо День коренів. Ну і зрозуміло, що ми повинні завжди доглядати за старшим поколінням, і стаються різні ситуації, тому і в цьому треба теж бути обізнаними. Ну, якщо говоримо за юридичну сторону обізнаності, то відтак від розмови з юристом одразу перейдемо до кримінальних новин. Друзі, поговоримо про напад озброєної рогами банди овець, баранів та кіз, яка сталася у Туреччині. Справа в тому, що там шалена худоба налякала. Інтриги, скандали, розслідування. Так, насправді зовсім не смішно, я би навіть сказав дійсно серйозно, тому що група, чи то озброєна банда, так, озброєна рогами шаленої худоби налякала своїм нападом кілька десятків городян. Стадо з 3 овець, 2 кіз та барана спробувало вломитися нікуди-небудь, а одразу, так би, знаєте, в епіцентр усього важливого у місті. Тобто в будівлю мерії турецького міста. Мітинг влаштували. Так, не в Шахір. Відео з камер спостереження було опубліковано агентством Анадолу в мережі Twitter. І на опублікованому ролику видно, як тварини намагаються пробратися в будинок, нападаючи при цьому на співробітників охорони. Уявіть собі, як з'ясувалося. Власник тварин, ним виявився фермер з сусіднього містечка Горхасан-Унбулан. Вівці, кози та баран напередодні просто відбилися від величезного стада і рушили до центру Невшехір чинити кримінал. Крім нападу на охоронців, банда встигла полякати кілька десятків місцевих жителів. Ми бачили на відео з камер спостереження, що ніщо їх не лякало. Вони відчували себе господарями цього дому, цього міста. Прийшли з невеличкого містечка чи з села і
потрапили сюди, не почали, зовсім не стали ніяковіти, одразу, знаєте, напролом, в прямому сенсі цього слова. Після того, як баран почав переслідувати відвідувачів мерії, то з'явилася поліція, що логічно, яка й затримала шалену худобу. Тварин повернули власнику. Вони ще добре, знаєте, відбулися. Хочу сказати, тому що не сидять зараз на лаві підсудних десь у зоозвіринці. За ґратами відбувають свій термін покарання. Ну, скажу, хороша подорож була у кіста, у баранчиків. Вони вирішили побачити світ, подивити, що декоїться. Ну, але був досить стресовий день для людей у цьому місті. Ну, ти уяви, яка сила у барана і дійсно може відкинути просто будь-яку людину. І це потрібно бути досить м'язистим таким, аби впоратись з цілим бараном. Він може дуже серйозно травмувати людину. І ми то спробували пожартувати на цю тему, але насправді це така небезпечна штука. І якщо десь в незрозумілих обставинах знаходиться тварина, відтак у неї може, знаєте, якась паніка з'явитися. Інстинкт самозбереження. І він буде в поєднанні з агресією, ця тварина може бути дуже небезпечна. Тому не даремно, що люди від цих баранчиків, кіз і овечок тікали, правильно робили, тому що можна отримати сильного стусана. Ну що, друзі, від такої новини хочеться перейти до спортивної рубрики, адже сподіваємось, що таких ситуацій, звісно, не виявиться у нашому місті, коли вам доведеться боротись з баранами, та хто його знає, життя непередбачене, тому потрібно завжди бути підснащеним м'язами. І наразі рубрика «Спорт, спорт, спорт», де Марія Гройсман проведе для нас тренування. Привіт! Мене звати Марія і з вами фітнес-клуб «Атом». Хотіла нагадати сьогодні, що жалість до себе – це надзвичайно погане відчуття. Набагато краще бути творцем і створювати той результат, якого ти хочеш. Сьогодні наша мета – це гарні, стрункі ноги та сідниці. Тому ми продовжуємо виконувати комплекс вправ. Спочатку ми зробимо розігрів, підйом правої ноги угору. Вдих та видих. Ліва. Вдих, видих. Розігріваємо, готуємо наші суглоби. Пам'ятаємо про те, що ми вам показуємо короткі відео з вправами, які ви обов'язково удосконалюєте та збільшуєте по часу. Збільшуйте кількість разів у підході та кількість підходів. 4, 3, 2 та 1. Чудово! Далі виконуємо класичний випад, тримаючи руки на поясі. Права нога. Гарний вдих та видих. Пам'ятай, що ти повинна через п'ятку штовхнути себе назад угору. При цьому постійно дихати. Ще. Крок. І видих. Супер. Ми продовжуємо рухатись у такому ритмі на одній хвилі. Це спортивна хвиля. 4. 3. 2. І останній. Молодці. Далі виконуємо випад у бік. Додаємо руки. Гарний вдих, крок вперед, видих, повернулися. Вдих, видих. Чудово. 4, 3, 2 і останній. Молодці, вже досить гарно виходить, але ми будемо об'єднувати. Третє коло ми поєднуємо. Правий крок ногою вперед та в сторону. А далі те саме повторюємо на ліву ніжку. Права в центр. Крок і випад правою. Ліва в центр. Крок і крок лівою в бік. Молодці. Ще. Для того, щоб зафіксувати результат, ще один раз. Лівий. Повільний рух на місці. Відновлюємо наше дихання. Крокуємо. 4, 3, 2. Права нога вгору, розтяжка. Зміна положення. Молодці. Руки в замок і вгору. Молодці. Пам'ятай, що саме ти створюєш свій результат. Дбай про себе та роби себе з кожним днем все краще та краще. А знаєш?
що от зима – це час, коли хочеться таке тепло мати, утеплитися, пити смачненьке какао, от загорнутися в такий приємний коцик і сидіти дивитись перше інформаційне шоу в Вінниці. Ну, так як цього ефіру ми з тобою сачкували, знаєш, ми не тренувалися разом з Марією Гройсман, тому, в принципі, не встигли зігрітися від фізичних вправ, але натомість можемо зігрітися від цих пухнастих, теплесеньких, як ти кажеш, коциків. Коциків, так? Я по-галицькому говорю коциків. Ну, насправді, дійсно, дуже важливо, аби в вашій оселі було тепло. І, звісно, допомагає цьому ваше якісне опалення. Хочемо розповісти вам, що буде вам ще тепліше. Адже новорічні свята наближаються, і час подумати про подарунки. І, власне, Вінниця Газбут теж подумали про подарунки. Так, товариство Вінниця Газбут 31 грудня буде розігрувати призи. А саме, 10 термокружок, де ви зможете зберігати свої напої. Також 10 пледиків таких прекрасних, які Богдана дуже теплі. Богдана вже встигла в цій чашечці мені, заварити каву. Так, мені так тепло, неймовірно. А ще найприємніше, 10 сертифікатів по 1000 гривень на використання газу. Ви ось лише такі. Уявіть, які приємні подарунки. Стати учасником акції зовсім просто. Вам потрібно просто зробити рекомендований платіж у листопаді. І ви вже є учасником цього розіграшу. Ну, а рекомендований платіж – це оплата за спожитий газ у листопаді і також рекомендована сума, яку ви можете сплатити у наступному місяці, якщо ви разом це оплатите. Таким чином ви стаєте учасником акції. Ну і, звісно, вирішувати вам, яку ціну платити, адже це ви маєте виходити з того, як вам буде зручніше. Друзі, ми нагадаємо, що ця акція триватиме з 5 по 30 грудня 2020 року, а переможців буде обрано вже 31 грудня за допомогою сервісу Random.org. Тобто неупереджено свій власник знайде ось ці виграші. Також хочеться зауважити, що суми, зазначені в сертифікатах, не можуть обмінюватися на еквівалентну суму у грошах і автоматично будуть зараховані на особові рахунки переможців і відобразяться як переплата. Тобто ось цю суму можна використати тільки на за спожитий газ. Друзі, не можна обміняти на гроші чи передати третім особам. Про це пам'ятайте. Усі деталі можна буде дізнатися на сайтах Вінниця Газзбут. Ну і такі подарунки навіть не хочеться міняти, адже вони надзвичайно приємні. Натуральний коцик, який гріє у будь-яку погоду, навіть зможете його брати на якісь пікніки, можливо, зимові. Ну і така чашечка теж допоможе вам зігрітися у холодну пору року. Ой, у таку холодну казкову пору хочеться, знаєш, Богдано, кудись відправитися в гори. Хочу ще раз про це нагадати. Тому про це сьогодні поговоримо з гостями нашої студії. Вже після випуску новин до нас завітають Вадим Базалицький та Тетяна Саракус. Це експерти з туризму, організатори подорожей. Будемо говорити про катання на лижах, на сноуборді, в міжнародний день сноуборду сьогодні. Про те, як гарно відпочити навіть в період карантину. Дочекайтеся цієї зустрічі, поки що ж новини. Ліжка, ШВЛи та лабораторне обладнання. Бойовий комплект протидії ковіду отримала перша міська лікарня. На протязі останнього року, завдяки тому, що нас чує міська рада, депутатський корпус, за особистого контролю міського голови, дуже багато отримали речей, які нам потрібні для організації якісної медичної допомоги. І за останніх 10 днів ми отримали обладнання на суму понад 6 мільйонів гривень. 4 новеньких ШВЛи на вагу золота для реанімаційного відділення. Адже кількість важких хворих тут стрімко зростає, тож апарати одразу запустили в роботу. А невдовзі задіють і багатофункціональні ліжка. Їх вже монтують і розподіляють по відділеннях. Нові місця не пустуватимуть, переконує директор лікарні. Адже вільних ліжок в лікарні майже не буває. На даний час отримали 80 функціональних ліжок. Будемо розподіляти їх рівномірно між всіма відділеннями, які надають допомогу на сьогодні ковідним пацієнтам. Очікуємо слідуючих поставок і надіємося за січень місяць замінити повністю всі ліжка, які є в нашому лікувальному закладі.
Цінне обладнання отримала і лабораторія медзакладу. Центрифугу на 24 пробірки. Вона в рази пришвидшить проведення біохімічних досліджень крові. Як і ось цей мега-апарат, роботою якого керує комп'ютерна програма. І за годину видає результати по 220 зразках. Було закуплено новий біохімічний аналізатор, повністю автоматичний. В нас його раніше не було, біохімічного аналізатора. Ми робили в більшості рутинним методом вручну. До того ж придбали гематологічний аналізатор, яким проводять кількісні дослідження клітин крові та коагулометр, що визначає швидкість згортання крові. Таке масштабне оновлення технічної бази лікарні зменшить навантаження на лікарів. Втім, загроза коронавірусу не зникає. Тому медики вкотре нагадують про важливість носіння маски, дотримання дистанції та особистої гігієни. Новий кабінет польської з'явився у Вінницькій гімназії номер 1. Ремонт тривав 2 місяці. Тепер у класі дизайнерські фотошпалери із зображенням старовинного Кракова, новенькі меблі та подарований міською радою сучасний ноутбук. І ще чимало начиння для якісного вивчення польської. Мені дуже подобається, як він збудований, дуже гарна і тепла атмосфера в ньому знаходиться. Я коли дивлюся на картинки на стіні, я згадую поїздки, Краков, мені дуже затишно в тому кабінеті. На відкриття кабінету завітав генеральний консул Республіки Польща у Вінниці. Дам'ян Церцінський наголосив на важливості вивчення іноземних мов, зокрема і польської. Також подарував школярам спеціалізовану літературу. Дуже радий, що в вашій гімназії номер 1 в Вінниці польська мова вже буде мати місце, де буде вона викладана. І надію, що ми зможемо як Генеральне консульство Республіки Польща у Вінниці також підтримати той процес, бо це потрібно. Зменшення потоку туристів наполовину. Таку невтішну статистику подає департамент маркетингу та туризму Вінницької міськради. Як наслідок, впав і туристичний збір. У порівнянні з рекордними 2 мільйонами гривень у 2019 році – до 894 тисяч за 11 місяців поточного. До того ж, вдвічі менше відвідувачів міста лишалися у Вінниці на ночівлю. Втім, готелі, ресторани та музеї зуміли втриматися на плаву. Найбільш інтенсивні місяці для вінницького туризму – це травень і червень. Вони фактично випали через заборону поїздок в межах країни. І так само досить сильно вплинув карантин вихідного дня. Хоча ми можемо констатувати, що близько 3,5 місяців у Вінниці все-таки був сезон і був потік туристів. Особливо от в кінці літа, коли відкрився світло-музичний фонтан, різко підстрибнули ну і чимось навіть надолужували втрати попередніх місяців. Тому сфері туризму довелося адаптуватися до нових реалій. Зокрема, збільшилася кількість гастротурів з акцентом на стравах подільської кухні. З'явилися екскурсії на теплоходах і велосипедах, які стали особливо популярними в часи карантину. Оновили експозиції музеї Пирогова, моделей транспорту та вінницького трамваю. Крім того, рік, що минає, зумів згуртувати туристичну спільноту Вінниці в діяльності туристичної ради при міському голові та затверджені стратегії розвитку туризму до 2030. Тож в департаменті маркетингу міста та туризму сподіваються, що в новому сезоні місто наростить попит на свої туристичні продукти. В березні і в квітні вінницькі гіди дуже багато проводили онлайн-екскурсії, частину з них навіть проводили платно, але це більше допомагало їм ставати впізнаваними, зокрема і за межами нашого міста. Хоча всі розуміють, що основний потік і основний клієнт 2020 року для вінницьких гідів – це місцева публіка, і це теж порадувало, що вінничани не побоялись, не посоромились відкривати для себе місто завдяки вінницьким екскурсоводам. Доброго ранку усім, хто досі залишається разом з нами, друзі. Ми обіцяли, що буде цікаво, ми своїх слів дотримуємося. У нас сьогодні в гостях дуже цікаві люди, затяті туристи, я би так сказав, відпочивальники до останньої краплі поту. Люди, які колись просто друзями вирішили, а давайте будемо, знаєте, що робити? Подорожувати. І на ось таких засадах створили власний бізнес, процвітаючий бізнес у гарні роки. Доволі, знаєте, потужний на ногах у теперішні роки випробувань.
У нас сьогодні в гостях Вадим Базалицький, співзасновник одної із відомих вінницьких туристичних фірм, а також Тетяна Саракуз, його колега, організаторка подорожей. Доброго ранку. Доброго ранку. Що прийшли. Хочеться розпочати з такого запитання для всіх. Зараз незначущого, скажіть, чи навчився туристичний бізнес працювати в умовах карантину? Ой, доводиться. Доводиться вчитись, доводиться знаходити можливості, різні варіанти для того, щоб змінити цей бізнес, для того, щоб могти подорожувати, адже бажання подорожувати, воно нестримне. От, як показав час пандемії, як тільки з'являлась можливість хоч трошки кудись поїхати, одразу збирались величезні кількість бажаючих, які вирушали в подорожі. І так, звичайно, ми вчимося на помилках, долаємо виклики, які перед нами ставить цей рік. І можу сказати, доволі успішно. Подорожуємо потрошки. Ну, починаючи ще з весни цього року, слово «карантин» для всіх просто як грім серед ясного неба прозвучало, зокрема для підприємців, якими і ви є. Скажіть, як справлялися під час карантину ви з власною справою? Чи допомагала місцева влада? Як допомагала? Як зараз допомагає? Угу. Звичайно, спочатку все для нас це був шок, як і для всіх, знаєте, етап несприйняття, розгубленості, але ми доволі швидко зорієнтувалися. Звичайно, найголовніше, здається, що для нас було важливо, це тримати контакт з нашою аудиторією, з нашими учасниками, бути чесними з ними. Ось ми старались йти на зустріч у всіх випадках, коли поїздка не могла відбутись, а таких було дуже багато. Згадайте, це був квітень, травень, червень, це самі такі туристичні місяці. От. І ми старалися повернути завжди кошти за подорожі, перенести, війти в положення, навіть якщо це було всупереч нашим докарантинним правилам, ми завжди йшли на зустріч і допомагали. Звичайно, місцева влада допомагала, як і всім підприємцям. Ми подавали заявки, і нам грошова компенсація. Да, була грошова компенсація. Ось тому не можу не сказати, що не допомагали. От також, коли розпочався період уже відновлення потрошки мандрівок, звичайно, це значить спочатку були локальні мандрівки, потім вже мандрівки по Україні, потім відкривались деякі європейські країни, ми одразу туди мандрували. От, а період такого жорсткого локдауну, який був з кінця березня по травень, ми перейшли онлайн, ми робили онлайн-екскурсії з нашими друзями. У нас же дуже багато найрізноманітніших експертів з туризму з різних країн, не тільки з України. У нас були прямі ефіри, включення з цікавих міст, з локацій. Нам записували відеоекскурсії, які ми транслювали в нашій групі, і це мало величезний успіх. Ось, ми прямі ефіри влаштовували. Також за період карантину ми розробили довідник цікавих місць Вінницької області. От, я сам для себе відкрив багато цікавого. В нас є що подивитись. І, скажімо так, локальний туризм став такою фішкою карантинного часу, коли не можна поїхати далеко, але хочеться щось побачити. Карантин пішов на користь, так? Так, так. Завжди треба шукати позитив у будь-якій ситуації. Пані Тетяна, скажіть, ви як організатор, чи дбаєте, зрозуміло, що дбаєте, як саме дбаєте про здоров'я, про безпеку туристів під час подорожі, яких заходів ви застосовуєте, про що їх попереджаєте? Звичайно ж, може бути така можливість, що нас може зупинити автобус, тому ми, поліція має на увазі, то обов'язково говоримо, що мати з собою масочки. Звичайно ж, у нас є санітайзери в автобусі і з собою є аптечка, звичайно ж, лікарські засоби. Якщо за необхідності щось потрібно, то ми завжди перші йдемо на допомогу. Чи просите туристів, вибач, Сашечка, до цієї теми здавати тести на ковід перед подорожами? Навіть якщо це по Україною, наприклад, подорожі локальні? Якщо, звичайно ж, туристи себе погано почувають перед мандрівкою, підвищена температура, то ми просимо їх залишатися вдома і без проблем переносимо кошти на такі ж мандрівки, що в них буде можливість поїхати, але щоб вони залишалися вдома, головне, щоб були здорові. Температурний скринінг проводити? Обов'язково, перед виїздом, перед входом в автобус.
всі міряємо температуру. А якщо людина заходить в автобус і в неї підвищена температура? Вже на валізах, але заходить температура? Ну, якщо в неї підвищена, да, то вона залишається вдома. Угу. Такого ще не було. В нас, в нас відповідальні сумлінні туристи, якщо вони виявляють в себе чи в своїх рідних якісь ознаки захворювання, ось вони самі нам телефонують і просять про переніс коштів, ми завжди йдемо на зустріч, коли це можливо. Так, да, навіть буквально за там, в день виїзду або виїзду. Тобто, типу, ми все розуміємо, але от так сталося. І ми йдемо на зустріч. І... Взагалі, туристичний бізнес перелаштовується зараз вже на нові рельси. І в разі ковід ми без проблем повертаємо всі кошти, переносимо, йдемо на зустріч, тому що ми розуміємо, що зараз це важливо при плануванні мандрівки. Ну, круто. Чому ми з вами спілкуємося саме сьогодні, в середу, 23 грудня? Тому що сьогодні Міжнародний день сноуборду, друзі, ми про це вже говорили в ефірі. А ми знаємо, що я особисто знаю, що Вадим затятий сноубордист, я з ним особисто не один раз на сноуборді катався пліч-опліч, якщо можна так сказати. Нога в ногу. Ну так, права в ліву, тому що їде лівою вперед. От здогадуюсь, що Тетяна теж сноубордистка, так? Я катаюся і на борді. І на лижах. Ага, от. Це я тільки на руки лижі, на ноги сноуборд. І ось таке. Я ж одного разу не ставала на лижі. Слухай, після нашого інтерв'ю одразу бери контакти. Я шалено боюся, мені здається, що можна впасти. Нічого, всі падають, нічого страшного. Тебе навчують і падати, і вставати знову. Так от, говоримо в Міжнародний день сноуборду з вами, з майстрами туризму, з експертами з туристичної галузі. І відразу питання в нашу поки що не дуже засніжену у Вінниці зиму. Чи були вже в горах, чи є сніг? Я буквально тільки вчора повернулася з Буковелі, так, і зима є, на Буковелі є сніг. Чому не привезли? Я старалась, не довезла. Так, ну, взагалі, в перший день то була певно, ну, можливо, 1 градус, і були тільки засніжені траси, але вночі пішов сніг, і це просто було казково, і все покрилося білим снігом, ці ялинки, да, щось таке, якраз як у вас картина висить на стіні, да, все засніжено, було дуже гарно. І взагалі зараз температура там -5, тому можна зараз вільно збирати валізи, так, і їхати. Сніг — це як Єті. І про нього чують, але його не бачать. Ну, це дуже, знаєте, гарна новина для тих, хто любить відпочивати взимку, хто любить гірськолижні курорти, тому що якраз наближається пора зимових свят, коли є декілька вихідних, більше, ніж зазвичай. Можливо, хтось все-таки захоче поїхати, відпочити, можливо, і новорічну ніч там зустріти. Скажіть, чи лише в межах українських гір подорожували? Жували і каталися, чи були можливість поїхати кудись за кордон? Ой, та трошки їздили за кордон. Слава Богу, були можливості саме на лижі і саме на лижі, так? Звичайно, ага. Так. Де ми були? Ми були в Болгарії, в Словаччині, де ще Грузія? В Грузії, в Польщі на лижах ми були. Ось, тобто, всі найближчі країни ми, можна сказати, обкатали. Ось десь краще, десь гірше, але хочу сказати, що українські гори і курорти, вони також не поступають. Де найбільше сподобалось? От ви порадили б туристка, хочу найкращий, але гірськолижний курорт. Ну, все, так, щоб все всі чорні траси. Це точно не для всіх. Ось, найкраще, де мені сподобалось, це, напевно, найбільший курорт Словаччини, Ясна. Ось. У мене погані спогади з цим курортом, тому краще. Ну, там теж всяке бувало. Ми з дружиною катались, вона уїхала десь в ялинки, я її 2 години шукав, тому... Оце так історія. Всяке буває, так. Ось, чому там класно? Тому що там об'єднуються як 2 найбільших курорти України, як Драгобрат і Буковель в одному. Він величезний, зверху фрірайд, знизу облаштовані траси, дуже класно. Тому... Що крутіше, лижі чи борт? Це нам ні одного ефіру не вистачить. Це таке питання, знаєш, якщо історія поставив... про це. Ось їздили дівчата там з нашими з цілою групою туристів і говорили, що дефіцит бордів на Буковелі, що всі беруть сноуборди, що там зараз якась така хвиля сноубордизму пішла, тому
Тому ось такий, ось такий факт. Борду, зараз, да, зараз бордів багато. Але це дуже, дуже складне питання. В плані, якщо запитати бордиста і лижника, кожен буде боротися за свої. Якщо хочеш побачити, як б'ються на скелі з лижниками б'ються. Таню, до вас запитання. Ви нещодавно тільки приїхали, от ще волосся розвівається під цим так, сніжинки ще залишились. Скажіть, будь ласка, які, можливо, якісь обмеження, правила самі представники гірськолижних курортів запровадили на період пандемії, карантину зараз? Чи все як було? В принципі, звичайно ж, масочний режим. Так само в магазинах, в прокатах є санітайзери і просять там більше, якщо велика територія, більше там 10 чоловік не заходити. Але на самому Буковелі, там, коли заходять уже на підйомники, то є люди, тобто немає, що там вони тримають якусь дистанцію, там 1.5 метри, тим паче ми знаходимося на свіжому повітрі. Ну, всі ж маски, якщо на вулиці. Да, але... Тобто балаклави – це ті самі маски вже. Так, а чому ні? Ще в окулярах лижних, так, правда? Так, звичайно. І навіть в нових оцих обмеженнях, які мають вводитись, там вже окремо розписано, що гірськолижні курорти будуть дозволятись, тому що це відкрите повітря і шанс захворіти, ну, дуже невисокий. Ну, це якраз ви випередили наше запитання, тому що хотіли запитати. Ось знаємо, анонсований з 8 січня по 24, здається, так, локдаун. Чи ви його боїтеся, чи ні? Чи вплине на вас? Та нам вже боятися. Звичайно, вплине. Вплине будь-яке найменше там зворушення будь-яких обмежень впливає на туризм. Туризм – це дуже така ніжна. Наскільки авіалінії залишають відкритими? Ну, зараз говорити про закордонний туризм взагалі залишається тільки декілька країн, куди можна взагалі подорожувати. Єгипет, Туреччина, Занзібар, куди ми також їдемо, Домініканська Республіка, от, Південна Америка, так, от, тобто є напрямки, але такі традиційні напрямки для туризму, як Європа, наприклад, закрита. І навряд чи до весни відкриється. Але якщо бажаєте в Єгипет, от у нас на Новий рік є подорож в Єгипет, по там така ціла експедиція, заходьте. Так, це щось є, да. Відволікся. Ну, там теж можна, там теж можна на бордах. Ті, хто знають, знають, куди зайти. Там ж можна по пустелях теж на бордах кататися. В Дубаї теж так само. Ми як їздимо на екскурсію в Дубаї, на джипах в пустелю, там можна на сноуборді по барханам поїздити. Кожен може обирати. Але повернемося до лиш. Ось, Європа закрита. Єдине, що куди можна за кордон, це до Туреччини. Там є гірськолижні курорти. Але і в Україні можна класно покататись, тому я всіх закликаю подорожувати по Україні поки що. Зараз для цього найкращі умови. А чи якісь прогнози, чи колись, коли, власне, відкриються, можливо, подорожі до Європи, в Францію, наприклад? Наші редактори просто... Мрія поїхати в Париж. Бернить сльоза на скроні, тому що вона мріє про Париж, хоче під Ейфелеву вежу. Добре. Коли здійсниться її мрія? Коли вона матиме змогу поїхати туди? Чи є якісь прогнози? Ну, прогнози... Дуже... Прогнози треба робити дуже обережно, тим паче зараз, адже все переносили. Ми спочатку сподівалися, що ми ще в кінці березня кудись поїдемо, потім в травні, потім в червні, потім, ну, напевно, вже в серпні поїдемо. Ось, ну, потім, ну, на Новий рік так точно. Зараз вже прогнозуємо більш стримано. Ось, ну, дуже-дуже сподіваємося, що до початку літа Європа відкриється, буде вакцинування, пройде вакцинування, перша хвиля, і ми зможемо подорожувати так, як раніше, адже, ну, без цього ніяк. Чи можна планувати подорожі на час локдауну взагалі? Чи варто? Все буде залежати від того, що приймуть. Тому що ми завжди в своїх мандрівках, в організації мандрівок під час пандемії, ми послуговувалися офіційною інформацією, яку нам надавало міністерство, Кабінет міністрів. Тобто, і якщо слугуватись тим, що є зараз, ось, то подорожі в гори точно будуть, тому що там навіть окремим пунктом прописано, що подорожі в гори дозволені, подорожі автобусами дозволені в кількості місць в автобусі, а ми більше ніколи не їздимо. Має сидячих, так, сидячих не беруть. Сидячих ніколи не брали табуретки, і не будемо. Просто поставити, як колись в громадському транспорті Івано-Франківська ми показували, теж не дозволяється. Ні.
Ось. Потім робота готелів теж буде дозволена, тому не бачу причин не їздити. А все решта будемо бачити, що нам дозволять. Якщо дозволять, звичайно, звичайно. Але я думаю, на лижі точно можна буде поїхати. Пані Тетяно, щось ви хотіли ще додати, так? Так, та просто всі туристи цікавляться, коли вже відкриють, коли можна буде їхати чи куди можна планувати. Але в принципі, да, на гірськолижні курорти то можна, тим паче є можливість і для новачків, і для тих, і для професіоналів кататися. Тобто вибір великий. Ну, ваша щира посмішка, широка, яскрава посмішка, тому підтвердження, що гарних емоцій можна набратися дуже багато. Від буквально декілька днів тому ви самі сказали, що приїхали. Пані Тетяно ще сяє. Так, тому, друзі, подорожуйте, дотримуйтеся усіх необхідних вимог карантинних обмежень, дбайте про свою безпеку, але також дбайте і про гарні емоції, які нам дає відпочинок, які нам дають подорожі. Про це ми сьогодні спілкувалися з гостями нашої студії. Я нагадаю, що ними були Вадим Базалицький, експерт з туризму, співзасновник однієї з відомих вінницьких туристичних фірм, а також його колега Тетяна Саракус, організаторка подорожі, яка дуже вдало організувала подорожі вже у цьому сезоні на засніжені Карпатські гори. Поки що такого снігу у Вінниці немає. Надіємося, що з вашої щирої подачі він до нас теж прийде. Дякуємо за те, що завітали до нас. Дякуємо вам за запрошення. Давайте ви до нас. Ми теж до вас обов'язково. Зовсім незабаром у нас відпустка, то будемо планувати. Клас. Ну що, дякуємо вам, що прийшли до нас. А наразі наступна рубрика «Територія жінок». Поговоримо про те, чому іноді уявлення про ідеальне кохання може вбивати шлюб. Доброго дня, шановні жінки! Сьогодні вам будемо говорити про надзвичайно важливу тему, про те, чому віра в ідеальне кохання вбиває довготривалий шлюб. Я хочу почати з того, що ідеальне кохання, воно не ідеальне. І якщо ми будемо мати певний ідеал, ми завжди будемо розчаровані буденністю, ми завжди будемо розчаровані реальністю. Знаєте, дуже часто є порівняння очікування та реальність. І саме так буде відбуватися і в нашому житті, і в нашому шлюбі. Коли ми говоримо про ідеал, це є щось омріяне. Так? Ідеал – це є той образ чоловіка, який є недосяжним. І коли ми говоримо про те, що ми будемо порівнювати свого реального чоловіка з тим ідеальним образом, звичайно, він буде програвати. Але чи ця боротьба, вона є чесною? Чи дійсно справжній чоловік може вигравати в порівнянні з тим ідеалом? Чи дійсно справжній чоловік може бути настільки ж ідеальним? Ні. Але чи він програє? Я з цим не погоджуюся. Насправді, кожна людина, вона має свої переваги і недоліки. Так само, як і ваш чоловік, він має і переваги, і недоліки. Але якщо ви його обрали, це означає, що у вас є кохання. Це означає, що ті недоліки, які є і у вас, і у ньому, ви приймаєте один в одному. І це говорить про те, що ці недоліки не є перешкодою до вашого кохання, до вашого щастя, до вашого довготривалого шлюбу. Тому для того, щоб ваше кохання та ваш шлюб був щасливим та довготривалим, не порівнюйте вашого чоловіка з ідеалом, не шукайте в ньому ті риси, яких немає. Любіть його таким, як він є. І тоді він обов'язково теж сильно, міцно кохає вас. Дізналися ми про тонкощі шлюбу. Дійсно, це дуже важлива річ – дослухатись один до одного, не ідеалізувати і сприймати один одного таким, як є. Адже з поваги починається усе, і з взаєморозуміння тоді, здається, шлюб буде міцним і довготривалим. Знаєш, я вкотре переконую, що ідеал може бути зовсім і не ідеальним. Це все, знаєте, те, що ви сформуєте в своїй уяві. Це ваші життєві принципи, позиції. Як ви як поглянете на ту чи іншу ситуацію? Зокрема, і в лямурних питаннях, в питаннях кохання і стосунків з вашою другою половинкою. Друзі, хочеться, знаєте, після спілкування попереднього з нашими гостями про зиму, та хочеться снігу насправді, та хочеться справжньої повноцінної насиченої зими, щоб до святкового настрою, щоб новорічну ніч вийти на площу, поглянути, підняти погляд до гори, а звідти падає сніг. І не забути вдягнути маску і тримати дистанцію. Ну, в людних місцях.
місцях обов'язково. І в фотозонах, які створені у Вінниці, також не забувайте про безпеку власну і оточуючих. Але ці дні, друзі, якась незрозуміла. У нас зима, ожеледиця була, сніг якийсь незрозумілий, десь там пролітав. А знаєте, більше схоже на весну чи на якусь. Не на осінь, а вже не до весни, і переосінь. От ти вдало підмітила. Так от, не лише люди спантеличені такою погодою, але й і фауна, і флора також спантеличена. Тому що через аномально теплу погоду на Рівненщині розпускаються квіти вже зараз. Серед грудня там цвітуть примули, маргаритки, а також де-не-де можна побачити, як розпускаються навіть квіти кульбабу. Уяви собі, Богдану. Про несподівану весняну знахідку у своєму саду повідомила пані Олена, яка мешкає в селі Переділи Рівненського району. На квіти натрапила вона під час прогулянки, як розповідає, і припустила, що через таку теплу погоду невдовзі можуть розцвісти і підсніжники. Ти розумієш, просто висока вологість, і температура досить комфортна, відповідно, і рослини розквітають. Якщо піти, можливо, в наші ліси, теж можна побачити якісь рослинність, якусь, яка цвітне. Якщо вже, за підсніжники говорити, то на те й вони підсніжники, щоб під снігом розквітати, а не без снігу. Тому хочеться, аби гарний шар снігу вже дійсно, вкрив, встелив землю. Але насправді це пагубно для флори, ось такі ранні цвітіння, тому що інколи для плодово-ягідних дерев це криза, тому що розцвісти, а потім мороз, все, урожаю немає. Але є такі рослини, що і в мороз цвітуть, тому що зараз ви бачите на фото рослину саме таку, вона називається морозник, квітка, яка не боїться морозів та може цвісти навіть під снігом. Однак, за даними енциклопедії рослин, ця квітка має розквітати, рослина має розквітати лише в лютому. А почала цвісти вже зараз, в грудні. Уявіть собі, як все перевернулося з ніг на голову у рослинному світі також. І також цей морозник, починаючи з кінця лютого, десь на квітень, він в цих періодах цвіте. Тому погода. Просимо тебе, схаменися, адже хочемо ласувати потім з різними наїдками, овочами, фруктами здачі. Хочемо, аби був хороший урожай і, щоб всім цим ласувати своїм, а не придбаним. Адже своє завжди смачніше набагато. Я переконаний, що багато таких дивних явищ з рослинного світу спостерігали не лише на Рівненщині, і у нас на Вінниччині, а, зокрема, повідомляли на своїх соціальних сторінках і працівники ботанічного саду Києва, тому що там ще на початку грудня в ботанічному саду імені Гришка, саме в столиці, милувалися незвичним для цієї пори року явищем – цвітінням трав'янистої рослини роду вересових, яка мала б цвісти у лютому, як і морозник, але почала цвісти раніше. Про це, як я вже сказав, зазначили і повідомили на фейсбук-сторінці ботанічного саду. Природа не знає, що її робити. Не розуміє, чому такі аномальні зміни у кліматі. І не все живе, насправді змінюється. Давайте на такій ноті хочу вас трішечки змінити ваш настрій. Давайте не сумувати з приводу того, що так змінюється наш клімат. Хочу розповісти вам про песика Бішона Фрізе, який досить кумедно себе поводив. Так, це малюк. Якщо ви знаєте, який вигляд має Бішон, це маленька пухнаста собачка. Дуже миленька. Ось вона на світ. Я хочу одразу запитати, Богдану. Воно живе? Воно живе. Я коли спостерігаю за своїм псом, собаки – це ті самі діти. Вони нас постійно наслідують. Ця собачка як іграшка виглядає. Я знаю, що як іграшка, але це він справжній. І вони все наслідують зазвичай. Що ти робиш, вони тебе наслідують, господарів наслідують. Навіть мавпують інших собак якимось чином. Так, ми бачили, вчора ти сказала в нашу телеграм-групу, як тебе твій песик наслідує. Мій песик мене наслідує. Ми дуже схожі. І часто нам кажуть, що ми схожі, але перейдемо до цього Бішона. Цей малюк, пухнастий, милесенький, уявив себе хижаком.
Він надивився фільмів, я не знаю, що це був за фільм, можливо, National Geographic, як там хижак нападає на свою жертву. І він вирішив, що він теж може так зробити. Він, власне, дивився напад леопарда на газель і зрозумів, що в нього поруч лежить шкарпетка. І уявив, що ця шкарпетка – це газель. І почав грізно на неї нападати таким же чином. Можемо поглянути, як це було на відео. Ну, це відео набрало в мережі шалений успіх і набрало переглядів, майже 7 мільйонів переглядів лише оцього малесенького хижака. Богдана, а чому ти думаєш, що він саме на газель хотів напасти? Мені здається, що все було, ну, діаметрально протилежно. Насправді, мені здається, що він просто хотів відбити газель у гепарда, знаєш, і налякати гепарда, аби він відпустив її. Тому що газель, вона ж така сама мила, миленька, гарна тваринка, як і цей песик. Тому він просто хотів її захистити і показав гепардові, який він страшний, який він грізний, і що він може зробити з шкарпеткою. Маленький так, мовити, захисник, так? Так би мовити, поглянь, що я з шкарпеткою роблю, таке може бути і з тобою. Тому не ображай мені газельку. Ну, насправді, всіх до сліз розсмішило це відео, було безліч, 350 коментарів було під цим постом, одне з них це було, з якою старанністю він напав на носок, який смішний малюк. Ну, або казали, коли ти малий кучеравець зовні, а лев всередині, ти небезпечний лев. Ну, і хтось навіть пожартував, що носок це я, а пес це 20-й рік. Ось таким чином підняв настрій цей маленький песик. Я думаю, що завжди зі всього можна знаходити якийсь позитив. І головне себе на нього налаштовувати. Адже що ми уявляємо, на що себе налаштовуємо, те відповідно ми і маємо. Дуже доречна аналогія з песиком, шкарпеткою 2020 роком і стосунками людей з цим роком. Знаєш, якщо ми вже за тваринок говоримо, то я пригадую свою знайому, якраз зараз на думці, саме її захоплення власними песиками, тваринами, тому що, ну, я скажу, що у неї собака такої дороговартісної породи. І я знаю людей, які займаються розведенням цієї породи. Для них дуже важливо, аби у цих тваринок був чистий родовід. Чиста аби, кров. Так, вони шукають кавалерів для своїх собачок. Якщо я вже 4 роки самочки, знайти так. не можу кавалера. Або ж навпаки, для свого кавалера шукають достойну принцесу. І дуже пильно слідкують, знаєте, за тим, дійсно, а хто ж був предком цієї собаки? А хто тато? А хто мама? Чи мають якісь вони здобутки на якихось конкурсах? Чи ще щось? Якщо вже говорити в тваринному світі, так, знаєте, підходять до цього питання сумлінно, то чому у людей інколи багато хто не знає, як звали їхніх прадідусів чи прабабусь, знаєте? Знають бабусю чи дідуся і не знають навіть їхнього життя, їхньої молодості. Таке буває, але ми вирішили перевірити, чи таке в більшості у вінничан, чи, як на щастя, ми вже знаємо, виявилося у меншості, тому що вийшли на вулиці міста і запитали у жителів Вінниці, а як глибоко знають вони історії свого родоводу? Ну, до прабабусі, прадідуся, не далі. Як їх звали, пам'ятаєте? Павло, прадідусь був один. Не пам'ятаю, зараз не пам'ятаю. Павло Альбін. А бабуся була Анастасія, ну, називали її Стася. І прадідусь був репресований 33 роки за сталінських часів. Дідусь воював, дійшов до Варшави. Такі цікаві моменти. Голодомор пережили, теж знаю, розповідали. Таке, да, цікавились поки що. Моя бабуся, їй 93, вона ще жива. То про бабусь знаю. Про бабусь знаю, але далі вже не цікавилась. Ну, не було, в принципі, нагоди. Такої. Як їх звали, пам'ятаєте? Ну, прадідушку по папі Саша, по мамі Коля, але я так знаю, з одної сторони виходить. То
такого плану. Прабабусь? Прабабуся Зіна і прабабуся Оля. Ну, вроді б то знаю. Як глибоко знає? Аж до прапрапрадіда. Сергій, це однозначно. Потім є Борис, але вони вже умерли всі. Зрозуміло, якщо пра-пра-пра. Прабабушка була Поля, вона з Криму сама. Вона... Она, кстати, никогда не пользовалась, ну, лекарствами, пользовалась только травой. И она дожила почти до 100 лет. Про бабушек знаю, прадеда знаю, помню, был живых. Про прадеда знаю, чтобы могла, то узнала. Жалею, что не узнала раньше, когда были... очень жалею, просто даже в голову такая мысль не приходила, що... а сейчас уже не у кого спрашивать, к сожалению. Недалеко, максимум до прабабушки, прадедушки. Чому так? Якось, ну, я пізня дитина, я якби застала вже, виходить, ще по татовій лінії, ще прабабушку якби застала, да, то щось там ще могла почути. А вже от по маминій лінії, вже дідусь з бабушкою померли, коли я вже була маленька, потім мама померла. В общем, не було просто кому, як переказувати історію. Знаєш, досить цікаву думку сказала, наштовхнула мене на цікаву думку. Одна жінка сказала про те, що її прабабуся була завжди дуже здоровою, дожила до століття, тому що вона не вживала ліків, а вживала лише трави. І знаючи такий факт, можливо, тоді можна, знаючи, що твоя прабабуся так дожила, і самому вживати якусь таку народну медицину, знаючи, що у вас генетично є десь така схильність до трав'яних якихось настоїв, і використовувати в себе в житті для свого довголіття. Хто його знає, Богдана, насправді все залежить від комплексу факторів, від світу, в якому живеш. Дай Бог, звісно, всім дожити до такого ж віку, довголіття, якщо у їхній родині, у їхньому роду були такі довгожителі. Але, знаєш, вони... У вінничан запитували, чи знають вони ім'я власних прадідусів, прабабусь. Якщо говорити за мою прабабусю, яка теж довгожитель, до 104 років дожила, я вже про це згадував, то її звали Ольга, а її чоловіка, прадідуся мого, звали Василь. Доволі звичні імена, це якщо по маминій лінії. Якщо по татовій лінії, то мого прадідуся звали Тимофій, а прабабусю Федора. Дуже, знаєш, такі теж. Ну, сьогодні не зустрінеш таких. Я знаю, що в мене в роду була прабабусина сестра, яку звали Мотря. Теж дуже дивне ім'я, але я завжди пам'ятаю з дитячих згадок. Так от, про незвичність хочеться поговорити в іншому контексті, у святковому сьогодні, тому що погляньте, ми, знаєте, вже не втомлюємося наголошувати на тому, що у нас святкова пора, ми сяємо все яскравіше, тому що наближається той час, коли зміниться цей 2020 рік на 2021. Ми прикрасили нашу студію, прикрасили нашу новорічну ялиноньку, яка буде красуватися тут дуже довгий час. Ви будете бачити не лише красиву Богдану, а й красиву ялинку поруч з нею. Але, знаєте, люди по-різному прикрашають ялинки, і ці ялинки бувають різними. Бувають живими, бувають драбини. Бувають драбини інколи. Хоча закликаємо, якщо ви прикрашаєте живу ялинку, то, знаєте, прикрашайте не зрубану, а висадіть цю ялиноньку десь в кошику, якомусь відеречку, прикрашайте її з року в рік, а потім, коли вона вже не буде поміщатися у вашій оселі, зможна буде її просто десь висадити. Будьте якось відомими. Але, знаєте, у кого які є іграшки вдома, той тими іграшками і прикрашає ялинку. А якщо ялинку встановлюють десь на роботі, канцелярськими приладами то якщо у кожного, дивлячись, як у кого якась робота, якщо якісь автомеханіки, то напевно тут були б гайки, якісь ключі. Гайки, ключі, рожкові, розвідні, накидні і тому подібні, шестерні, у пекарів кренделики чи ще якісь запашні булочки. А таким же креативом відзначились і працівники однієї зі столичних лікарень, тому що там у Дніпровській лікарні в медустанові Дніпровського району Києва з'явилася незвичайна ялинка, покрашена захисним медичним одягом. Відповідне фото з'явилося в одній зі спільнот у групі Facebook. Це Вірка Сердючка. О! До речі, Богдана, ти цілком могла бути однією з коментаторів цієї світлини, тому що, як написав автор
цієї публікації у мережі Facebook, у лікарні на Течини вже теж ялинку прикрасили. А ви прикрасили? Запитує він усіх, до кого звертається. Для прикраси дерева, окрім костюма захисного медичного, застосували захисну маску, окуляри, рукавички і бахіли. А на верхівці ялинки красується традиційна, здавалося б, для ялинки зірка. Але якщо ми в цій ялинці можемо розгледіти навіть людську постать, тому що там і рукавички бачимо, і маска, як я вже сказав, і захисні окуляри, то більшість користувачів жартами оцінили цей пост і ось таку витівку, фотографію. Відреагували різними публікаціями, а дехто з них підмітив і схожість з Віркою Сердючкою, як і ти, Богдана. Бачиш, як я одразу, воно кидається в очі. Ну, насправді, я бачу, ця тенденція поширюється, адже я неодноразово у соціальних мережах бачила і прикрашені масками, і рукавичками, і навіть у магазинах туалетним папером прикрашали ялинки. Тобто всі з гумором підходять. Це навіть дорожче, ніж ялинковими прикрасами, тому що у часи карантину, пандемії, знаємо, який дефіцитний товар – туалетний папір. Не лякай наших глядачів, всього вистачає на лавках магазинів і всього буде вистачати. Зрозуміло, що карантин нам вже показав, що не варто скупляти усе, що бачиш на шляху у своєму. Хочу вам нагадати, друзі, що сьогодні ми святкуємо День скейтборду. Ну, таким чином ми доєдналися сьогодні. Ой, нехай, Богдан, нічого страшного, нехай буде скейтборду, тому що в таку незасніжену зиму на сноуборді краще не покатаєшся. Бачиш, пан, приходиться на скейтборді кататись. Ну, і сьогодні спілкувалися з представниками туризму. І якщо вам не вдається поподорожувати, то для цього саме ми зробили для вас рубрику «Варто побувати». Сьогодні ми мандруємо до Канкуну у Мексику. Варто побувати. Сьогодні ми подорожуємо до туристичного містечка Канкун. Це у Мексиці. Канкун був невеликим рибальським селищем до 1974 року, але завдяки прекрасним пляжам, мальовничій природі та дивовижним археологічним пам'яткам уряд Мексики вирішив, що це найкраще місце для туристів. Вони розпочали проєкт із залученням мандрівників, і сьогодні це найпопулярніший напрямок у країні. Місто – це один гігантський курорт. Всюди готелі, торгові центри та ресторани. Для власника будь-якого гаманця знайдеться місце. Чи хостел, чи ексклюзивний п'ятизірковий готель. У будь-якому випадку ви отримаєте казку. Багато знаменитостей також приїздять у Канкун. Компанія Sony щороку привозить найкращих акторів, щоб вони рекламували свої майбутні фільми. І після інтерв'ю вони проводять вечірки на пляжі. Якщо ви плануєте сюди навідатись, майте на увазі, тут не так багато місць, на які можна витратити час. Звісно, пляжі настільки досконалі, наскільки це можливо, а коралові рифи пропонують чудові місця для підводного плавання. Але, крім кількох храмів майя, більше нічого немає, окрім відпочинку та плавання. Коли говорять про Мексику, то згадують наркокартелі. Так, деяких міст у країні туристам слід уникати, але не Канкун. У 1990-х та на початку 2000-х були деякі проблеми, але все вже вирішено. Тож тепер туристи можуть насолоджуватися відпочинком, не турбуючись, що потраплять у перестрілку. Отож, якщо ви шукаєте ідеальне місце для найспокійнішої відпустки, Канкун може бути цим місцем. І неважливо, коли ви приїдете. Погода тут чудова протягом усього року. Варто побувати.
Ось так помандрували ми Мексикою. І зараз, як справжні мандрівники, вже перетнули екватор. Як той Колумб чи Галілео Галілей, правда, лише екватор ранку, екватор світанку. Тому що середа, день повноцінний, лише розпочинається. І ми з чистою совістю, з відчуттям виконаного обов'язку, відправляємо вас у цей робочий день. Друзі, мрійте, і всі ваші мрії здійсняться. Мрійте про подорожі, мрійте про щось маленьке, мрійте про те, щоб випити смачну чашку кави. Це теж міні-мрія, яка зробить вас щасливішим. Бажаємо вам гарної середи, наснаги та вдалого робочого дня. Гарного настрою і бережіть себе. До зустрічі!